Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання уряду України. Сьогодні, коли на нашій землі йдуть важкі бої проти російських окупантів, коли кожен день звучать повітряні тривоги, коли щодня гинуть українці, коли жодне місто, жодна громада України не відчуває себе в безпеці, всіх нас підтримує впевненість в нашій перемозі та в те, що після війни ми відбудуємо нашу Україну. Зробимо все кращим, ніж було до. 4-5 липня в швейцарському місті Лугано українські урядовці, народні депутати, експерти, економісти представили перший проєкт великого плану відновлення України. Весь світовий досвід успішної повоєнної відбудови демонструє, що якісне відновлення і трансформація неможливі без потужної світової коаліції та партнерів, які будуть підтримувати таке відновлення та відбудову. Підтримувати політично, економічно, фінансово, консультаційно. Під час зустрічей та обговорень Лугано всі наші міжнародні партнери говорили один важливий меседж. Ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки треба під час війни. І готові поряд з українцями будувати нову Україну після завершення війни. Під час конференції в Лугано була ухвалена підсумкова декларація, в якій глави держав, урядів, міністри, високі представники зобов'язались підтримувати Україну на її шляху до відновлення. 40 країн, представники Євросоюзу, представники міжнародних фінансових організацій підписали таку декларацію. 45 потужних союзників України, які допоможуть нам перемогти. Власне, це і є наш стратегічний принцип – об'єднані у захисті, об'єднані у відновленні. Презентований в Лугано план – це перші нариси, над якими працювало близько 3000 експертів. Всього це 24 групи за різними напрямками. Ми залучили і неурядових експертів, і міжнародних консультантів та економістів, український та іноземний бізнес. Наш план відбудови – це план трансформації України в нову державу, члена Європейського Союзу. Водночас наша команда чітко і з деталями показала, що такий план трансформації на 10 років буде коштувати вже станом на сьогодні близько 750 мільярдів доларів. Це 850 конкретних проєктів, які зачіпають усі сфери від збільшення видобутку власного газу до нової якості освіти, від інвестицій у глибинну переробку до цифрових послуг. Крім плану, уряд України також представив платформу відновлення, яка складатиметься з трьох рівнів. Це найвищий рівень, де будуть представлені лідери держав-партнерів, спільна координаційна група, яка буде включати керівників виконавчої влади та осіб, які приймають рішення, з України, з США, з Британії, Канади, з інших країн-партнерів, які долучаються до відновлення. І третій рівень – це тематичні групи, які будуть функціонувати в рамках Національної ради відновлення України. Передбачається, що головний офіс відновлення буде розташовуватись в Києві. При цьому будуть також створені офіси в Вашингтоні, Лондоні, Брюсселі та, можливо, інших містах, що дозволить ефективно реалізовувати дорожню карту відбудови. Ще один важливий напрямок, який ми вже декілька місяців обговорюємо з партнерами, який зараз окремо презентували в Лугано, це регіональна відбудова і шефство країн-партнерів над окремими регіонами, містами, громадами в Україні. Частина наших партнерів вже анонсувала готовність підтримувати відновлення та розвиток конкретних регіонів. Наприклад, Велика Британія, Італія, Естонія, Данія, інші країни вже ви обрали і фактично політично підтвердили бажання відновлювати ті або інші українські регіони, громади, області, міста. Під час конференції в Лугано ми презентували мапу з пропозиціями до багатьох наших партнерів долучатись до цього процесу. Отримали відгуки і пропозиції, тепер будемо спільно працювати або остаточно фіналізувати цей параметр відбудови. Найближчим часом ми представимо оновлений перелік партнерів, які сприятимуть відновленню наших громад. В Лугано наша команда також провела десятки різних переговорів, аби залучити якнайбільше підтримки для України прямо зараз. Результатом стали домовленості у підтримці нашої держави на майже 2 мільярда доларів США. Зі Світовим банком ми домовились про підтримку на 1,2 мільярда доларів. Це фінансова допомога бюджету, підтримка для українського агросектору та кошти для підготовки до опалювального сезону.
З Європейським банком реконструкції і розвитку сформовані домовленості про підтримку на 300 мільйонів євро, так само для стабільного проходження зими. Європейський інвестиційний банк виділить 120 мільйонів євро на проекти цифрової трансформації. Уряди Швейцарії, Швеції, Великої Британії нададуть кошти для фінансування потреб бюджету, підтримки аграріїв, діджиталізації, ремонту енергетичної інфраструктури, а також для відновлення українського малого та середнього бізнесу. Між Україною та Швейцарією була підписана угода про швейцарські інвестиції в державні та приватні зелені проекти. Генеральному секретарю Організації економічного співробітництва та розвитку передано заявку на вступ України до цього об'єднання. Спільно з нашими партнерами ми готуємо десятки різних проєктів, які посилять нашу безпеку, покращать логістику, сприятимуть відновленню роботи бізнесу та економіки. Конференція в Лугано вкотре продемонструвала, наскільки світ об'єднаний навколо України і наскільки світ захоплюється хоробрістю українського народу та наших Збройних сил. Дякуємо нашим воїнам за те, що прямо зараз вони воюють і кують нашу перемогу. Це дає нам можливість будувати плани та вірити в європейську, вільну, сильну і заможну Україну. Конференція в Лугано стала успіхом України для подальшого формування спільної коаліції на підтримку нашої держави. Для нас важливо не збавляти темп і продовжувати зміни, які посилять нашу оборону та нашу країну. Маємо сьогодні низку важливих рішень на нашому засіданні. Одне з них – про заморозку будь-якого підвищення тарифів, які перебувають в сфері відповідальності уряду. Це, зокрема, стосується і тарифів на електроенергію. Жодного підвищення до людей зараз не планується і не передбачається. Водночас для стабільного функціонування ринку електроенергії та безперебійного постачання ми затвердимо постанову про покладання спеціальних обов'язків на учасників ринку електроенергії, які її зараз експортують в Європейський Союз. Рекордні ціни на електроенергію в європейських країнах дозволяють українським генеруючим компаніям заробити значні кошти, які ми пропонуємо частково спрямувати на те, аби тарифи для українців залишались стабільними. Україна не збирається збавляти темпи в ефективній реалізації реформи децентралізації. Наші європейські партнери відверто кажуть, що прогрес у цій сфері в останні роки є дійсно вражаючим. Маємо сьогодні рішення, яким передаємо майно центрів надання адміністративних послуг у власність громад Кіровоградської та Івано-Франківської областей. Крім того, для підтримки регіонів затвердимо постанову, яка передбачає компенсацію від уряду для обласних військових адміністрацій на розміщення внутрішньопереміщених осіб. У травні загальна сума компенсації за розміщення переселенців склала 137,5 мільйонів гривень. Більшу частину цих коштів нам допомогли закрити міжнародні донори. Ще 36,5 мільйонів гривень сьогодні виділить уряд. Влада на місцях продовжує допомагати нашим переселенцям знайти нове житло та роботу, дає їм тимчасовий прихисток, а тому для уряду важливо виділити відповідні кошти, які будуть направлені на ці політики. Ще одне рішення зі сфери взаємодії з нашими міжнародними партнерами. Уряд уповноважить міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка підписати угоду між Україною та Європейським Союзом про участь нашої держави у програмі EU for Health. Бюджет програми на 6 років складає 5,3 мільярдів євро. Отримувати фінансування на проекти покращення охорони здоров'я зможуть органи державної влади, неурядові організації, малий та середній бізнес. Участь України у цій програмі – це ще один приклад того, як європейська інтеграція України буде покращувати якість життя наших громадян через доступ до відповідних фондів і фінансів Європейського Союзу. І наостанок. Спільна робота та підтримка один одного – це формула успіху нашої держави і перемоги у війні. Тому уряд після початку повномасштабної війни максимально допомагає і регіонам, і громадянам, і громадам. Програма є підтримка, яку ми запустили ще в березні, повністю реалізована. Всі, хто подавався на виплату в розмірі 6,5 тисяч гривень, її отримали. Це майже 5 мільйонів громадян. Фінальна сума всіх виплат склала 30 мільярдів 900 мільйонів гривень. Сьогодні уряд прийме постанову, яка дозволяє отримувати дохід від військових облігацій. Завдяки цим карткам є підтримка. Отже, продовжуємо будувати нову європейську Україну, продовжуємо працювати для перемоги.